тут маєш на пам'ять 10 товарів і маєш речі. Але ви поміть правильно. Ви вже з сьогоднішнього дня зараз не можете тут курувати. Якщо ви розкладаєте... Я на 15 тисяч товарів. Послухайте, ви перше мене послухайте в тому, де ти казали свої. Шаравета лише ліків піднімає на 20, копілка 70, стало 90. Пані, не кричіть, бо то не кричіть, нічого не буде. Кожний, хто де торгував сьогодні, буде на нього складний протокол. Скажи, привіт, ти за нами чи проти нас, га? До міліції. А що ви думаєте? Пані, за демократію. Говоріть, говоріть. Нас це не настрашить, ми вже прийшли. Розумієте це все? Вони нам виділили місце, де йде торгувати. Я вірю вам, іду куди? Збирала гроші 2 роки. І де ті гроші діли? Забрали, поділили. Це в центрі, ще лише в одне місце забрали. Навіть, пойміть правильно, не йшло питання навіть про парковки. Йшло питання просто, щоб тут позбутися торгівлі. І щоб тут хапнути собі ще цей кусочок. Розумієте, в чому питання йде? Поставити тут хочу ратуша. Я вже 8 років живу. Та ратуша ще нічого не зроблено. Вже 8 років скупи туди гроші. А чому вони не зроблять там нормально? Я не скажу. А вони втікали. А вашому у нас сусідня банка. Я не збираюся від вас втікати, я з вами не збираюся скандалити. Тобі файно будуть платили, тут не ясно, ясно. Ми вам оплатняємо тут закон. Добре, там закони не писані. Ми зробимо зараз ревізію. Заплатіть нам за три товарки, ми вступаємо. Це твоя справа, а я тебе викину. Як би там не було, сьогодні треба відправити товар. Люди в залишки товару дожили. Вчора ніхто толку не прибирав, за пару днів треба відправити. Не можна так поступати. Я вас не жену, я вам просто об'яснюю згідно закону. Якщо ви будете по законі, то ви людей не знайдете. Я мала міська рада вам надати місце. Знаєте, як вони вбиваються і... Але не ми це рішаємо. Ну ми розуміємо, але ми повинні би якось сприяти тому. Ціла машина товару, що ми маємо зараз зробити? А ви всі сказали, що буде голова на цьому об'єкті. Де ж ти голова? Значить, так він хоче до людей діяти. У вас є своя влада, а ви тут своя влада. Можете. І скажіть, що кажете? Можете йти. Ми маємо тільки вони. Я хочу знати, за що ми воювали. За що ми ту бандитську владу скидали? А це яка? Скажіть, а ця така сама. Я тебе там не бачу. Я тебе в Києві не бачу. Ми будемо Януковича кликати назад. Це ще гірша влада. Бандити гірші за тих були. Що ви розказуєте? Ви були на Майдані? Ага. І дочки тут стоять. За що? Вас отула. Молодий хлопець, за що погинув? А ви такі в лапу приходили? Ми все за вас знаємо. У вас є в інтернеті, що є? Хлопець загинув, мій земля та свій документ. А ви чи не доручення з паспортом, яким дали документи. Я вам доручення показав, там є фамілія, мікувати, то вам відповідно. Нас вимоги згідно рішення сесії. Нам надані ті площадки для парковки. Ми можемо бути заперечення зразу там. Де саме заперечення? Покажіть. Заперечення в законі. Де в законі? Не можна площадки на схилах робити для стоянки. Небезпека, розумієте? Не можна тут. Ігор вас звати. Ігор, так. Ви розумієте, що розумієте? Якщо це виділено, значить можна. Нам власника сюди. Власника така нам як вивчити. Треба вивчити то все до ладу, розумієте? А то, що ще так нарвів доручення, то не означає все. Я розумію, що коли варника помагає. Добре, ми це обновили. Це не від нас залежить. Але чому вам заборонили тут торгівлю? А от питання до вас. Це до нас заборонили, це щоб 2016. Ви нам перешкоджаєте нашій роботі. Вашому суті пропіли, що ви займаєтеся парковкою. А як же? А де ваш суті? Мені, будь ласка, статут.
Приватний підприємець не має мати статуту, секундочку. Охоронна фірма, покажіть, що ви маєте право. Охоронна фірма, секундочку. Охоронна фірма охороняє, а не паркує. Ну то чого ви сюди прийшли? Ви перше розберіться і подумайте, що ви говорите. Значить, про те, що ми займаємося парковкою, є у нас витягу звіту. Нині 1 квітня. Поздравляю, це просто нормально. Нас набрехали. Що це 1 квітня? Ще я не маю. Дальше вони висновки не роблять. За білий дім ні. Продано вже. Продано. Сюди ні. Ну а куди? Питаєшся, куди людей мають діти? Баба приходить, бабка приходить курку продати. Їй це вона не має де бідна. Ну де вона продати? Бідна людина. І ніхто навіть не думає, де вона має. Ти за те, що думаєш? Ну то що ти? Тут нема що. Дай вони дадуть місце. А що за борчати? Найдадуть місце. Таке от тут базар. Вокзал якийсь, там де масове щось проходить, то можна заборонити в зв'язку з чим? Якийсь терор, може бути епідемія якась може бути, ще причини якісь вагомі. Ну заборонити людям жити чи що, я не розумію, виживати. Що людина тут робить заробляє? Ну як? Будувати сім'ю треба. А вони чим думають там депутати? Ну добре, на вулиці правильно, як де-небудь так торгувати, але то є площа ринок, тут за Союзу торгували. Там бабки, діди. Ну ярмарки були. Одні лапи. Позатицькували ту галь, то зробіть галю так, як має бути, вона колись була, так і зробіть тепер. Якщо годне, не годне, то в вулицях, правильно. Там всього складане на ті галі. Я це вже новий. Офіційно затверджені, так як має бути. Ми ще не рішення міської ради. Ну рішення міської ради більше нічого. Все, договір оренди. Розумію, далі стоянка затверджена всіма, погоджена. Всіма чи тільки міської ради. Ти видиш, може вони зареєстровані? Їздили в Київ, ми боролися, аби ми мали право. Я маю право. Я на своїй землі. Ви не хочете землю? Я не прийшла сюди. Давайте нам власника. Давайте слухайте, дивіться, є рішення. Якщо ви не згідні з рішенням. По закону ми повинні підчинятися цьому рішенню. Давайте тако. Якщо ви не згідні з рішенням. Щоб не було конфліктних всяких ситуацій. І ми на емоціях не бушували тут всі. І ви і ми. Давайте відправимо то рішення на оскарження. Ще раз перегляд, на вивчення. Без питань, ви маєте право. Як хтось, то тоді, якщо ви нас не пускаєте і самі не торгуєте, і з сьогоднішнього дня давайте вирішуємо таким чином. Вчора ми торгували, тут нині б'є. Чуєте, що ви вчора просто так повідомили. Позавчора було повідомлено. Де ми товар? В крайній мірі сьогоднішній день так само ми за цей день, де мусили платити податок за кожен метр площі, яку ми взяли в оренду. Чуєте, що кажуть? Ті, що стоять люди заплатять. Це оренда. Але ще раз, ви розумієте, дивіться. Шановні, ви правильно говорите. Ви можете заплатити це. Але інше питання. Значить, в рішенні рішили, що вам заборонити. І якщо ми на своїх місцях... Рішення скасовується. Та ви думаєте, ще не стоїть. Може зміни внести. Рішення скасоване, якщо воно буде скасоване без питань. Площа ринок. Ну ви розумієте, ви захватили по вулицях, заборонили торгівлю, ще й площу ринок. Не ми заборонили. Не ми. Я так висказав, що ви зробили. А що площа ринок, кому вина? Ще раз кажу. А хто робить? А хто робить? Площі ринок, з ринку зробити парковку. І сказали конкретно, які місця. Бусина, відійдіть сюди міську раду. Ми чекаємо. Ми ще чекаємо 20 хвилин. Шановні, для чого я можу? Ви викликаєте міську раду. Я їм не можу. Є представник міської ради, він має право викликати голову. Ви маєте право викликати. Де той представник? Вася, викликай давай. Давайте в міську раду. Чому викликай? Викликай, ну як? Ну як? Ми товар на 20 тисяч не повикидаємо. Структура має тут робити рейдерський захват. Я розумію, прийшов участковий, якийсь туди-сюди. А це зовсім чужі люди приїхали і починають тут керувати. Ми не розуміємо того. У нас для того є всі документи. Всі документи надані поліцію. Вчора вечір принесли якісь папірчики, повідомили.
повідомили додатково. До того в газеті є повідомлення офіційне. Визивають Мусіпа, він ще спить. Вся наша влада. Якщо ви вважаєте... Сьогодні десь має бути представник міської ради. На 8-му годину, мені здається. Мав бути заступник чи голова? Заступник согласен, але голова не буде. Так, голова, ви знаєте, що не буде. Ви знаєте, бо ми тут роками. Ви вже тут роками з ними сьогодні не буде. Ви його вибрали, не ми його вибрали. Ну те, що ви вибирали. Ага. Вони яку користь не мають? На їхню? Дай Боже щастя. Пишемо від своєї сторони, що ми до такого-то числа уходимо, а ви собі продаєте товар. Я думаю, із цим рішенням ми підемо до міської ради. Але виходить, розумієте, ми так не лишимо теж, бо ми будемо за кожен день платити податок. Ну повірте мені, я вас так не лишу. І ми так не лишимо. Я вас розумію. Але ви поки що не законні. І ви не законні. Ми повністю законно. Ми бандити прийняти. Ну не кричи, ми говоримо по-людськи, ні? Чого кричиш? То, що ти кричиш, то воно нічого не вирішує. Ви вже кожен куточок зайняли, бо ви парковки поставили. Ви вже там. Не ми зайняли, ще раз кажу. Ми нам надали, секунду, нам надали. Це законне рішення, і для того в нас є всі документи. Але папірчик, де люди згідні, щоб ви тут тримали парковку. Ще раз кажу, це не від людей, а від міської ради. Так. Я вам показав рішення міської ради, шановні. Це депутат, а депутат.